вітаю. Давно з вами не спілкувався. Трошки зараз дуже-дуже був зайнятий. Відпочинок на свята. Зайняв багато часу і треба компенсувати те, що сталося. І дуже, на жаль, зайнятий був. Продовжую бути в цьому режимі, але хочу до вас звернутися, хочу з вами поговорити, тому що давно не виходив, деякі люди починають мені писати, чи я їх не забанив, чи я з ними не розпрощався. Ні, я нікого не заблокував. Немає такої звички просто так блокувати. І немає звички блокувати без попереджень, як правило, хоча є виключення. Зараз я знаходжусь в штаті Алабама. Я всіх вітаю. Я і другі водії, ми перевозимо цілий підрозділ морської піхоти Сполучених Штатів Америки. І ми сформувалися в декілька конвоїв. Зараз я йду в одному з цих конвоїв. Ми веземо це на з бази повітряних сил, де ця техніка прибула, звідки вона проходила експлуатацію, на місце розташування в Сполучених Штатах Америки. Що я хотів сказати про героїв і що я хотів сказати про покидьків? Я думаю, тут і казати багато не треба. Нещодавно звертаю увагу тих, хто цю подію якби не помітив у цій, в цьому штормі, в цій завірусі політичних новин, так званих, яких заповнений простір ваш інформаційний, бо ви знаєте, що зараз будуть вибори і вашу увагу намагаються використати для своєї користі ті люди, які йдуть кандидата президента. Нагадую, що після довгих роздумів та аналізу не вдалося знайти людину, на яку можна розраховувати, що вона може радикально піти проти системи і кардинально щось змінити в країні. Причому я не кажу, що вона повинна це робити сама. Влада президента в країні обмежена, але я, наприклад, не побачив жодного кандидата, який готовий робити це з народом. Єдине, може, якимсь виключенням до цього може бути Максим Голосний. Но Максим Голосний, на жаль, є непрохідним кандидатом, це перше. По-друге, Максима ми знаємо не настільки добре, щоб бути в ньому 100% впевненим. На жаль, люди дуже сильно западають на якусь одну дію людини. Якщо можна так сказати, закохуються в цю людину і не звертають увагу на інші моменти. А інші моменти – це насамперед треба вивчити діяльність людини, якої вже, ну вибачте мене, 35 років вже цей порог віку людина вже пройшла. Значить, треба що зробити? Треба вивчити, чим людина, 35 років, ну, за мінусом дитинства, да? Чим вона займалася. Я бачу, що багато людей, які пропагують за Максима Голосного, їх це абсолютно не цікавить. Їх цікавить те, і виключно те, що він бореться за народні права, за газ, да? Що от вони газ не платять. Він знайшов там якусь дирку в законі чи щось таке, щоб не сплачувати газ. Я розумію, що в Україні якби існує монополія справжня, да? Справжнє пограбування людей. Но я хочу сказати, що те суспільство, яке ми будемо будувати, яке ми будуємо, до якого ми хочемо прийти, вибачте, там за газ, за воду і за електрику треба буде платити. І це не вихід. І багато людей, які живуть комуністичними
соціальної справедливості. Там буде просто справедливість, бо нема ніякої соціальної справедливості. Соціальна справедливість – це термін, штучно придуманий, який виправдовує те, що якісь ледащі повинні жити за рахунок працьовитих людей. Цього не буде. От. Нещодавно я відволікся, да, почав розказувати вам про ці, чим вирує весь інформаційний простір України. При цьому відбулася подія, знаменательна дуже подія, це прийняття обітниці легіонерами 2-го легіону Української національної армії. Так, незважаючи на залякування та пресинг з боку державних, фактично злочинних організацій силових, які починають шукати в діях української громади якийсь злочин, ці люди знайшли сміливість прийти, прийняти обітницю, зробити цю урочисту церемонію. І під час цієї події були присутні справжні, як мінімум один, справжній ветеран Української повстанської армії. І це дуже зворушливо, і це дуже знаково, що ці люди на закаті своїх років, вони бачать, що не просто так вони проливали кров за українську націю, що прапор їхньої боротьби, який, на жаль, похилився за останні роки, є кому перехопити і знову підняти. Їх боротьба не завершена. І це наша справа – завершити їхню боротьбу. Світ дуже сильно помінявся з 40-х-50-х років минулого сторіччя. І тому в цій боротьбі ми будемо застосовувати нові методи. Але боротьбу не закінчено. Також зараз повинна тривати підготовка до Конгресу. Я думаю, що тепер всі розуміють серйозність такої події. Всі розуміють свою власну відповідальність перед народом і нацією за цю подію і рішення, яке цей Конгрес буде прийняти. Що ще? Також, проконсультувавшись з моїми знайомими, партнерами, друзями, які є ветеранами, багато з них, спецслужб Сполучених Штатів Америки, я думаю, що ми будемо ініціювати громадське розслідування діяльності силових органів України, насамперед Служби безпеки України, яка такою є тільки по назві, а по суті вона не є. Є декілька напрямків, я все це потім викладу в письмовій формі обов'язково, щоб людям було зрозуміло. І я думаю, що сторінки розвідки закордонних частин Української повстанської армії, тому що це треба насамперед не американцям, хоча вони зацікавлені, наприклад, в розслідуванні діяльності СБУ. Це насамперед треба українцям, українській нації, українському народу, щоб люди розуміли, що звичайною зміною обкладинки або якоїсь там фасаду магазину, те, що в цій книжці або в цьому магазині не міняється. І ми будемо розслідувати по декілька напрямкам конкретним. За допомогою інформації, яку мені предоставили наші іноземні партнери, ми будемо розслідувати порушення українського та міжнародного законодавства, співпраці СБУ та російських спецслужб, коли вони до березня 2014 року в них була практика обмінюватися спеціальними підрозділами, які вони пропускали на територію своєї країни, тобто росіяни пропускали ці українські підрозділи СБУ на територію своєї країни,
СБУ пропускало таємно, нелегально ці підрозділи на територію України для того, щоб чинити політичне вбивство. Це є страшенним злочином, і цим займалися спецслужби Росії разом з спецслужбами України. Про це є інформація в Вашингтоні. Це перше. По-друге, ми будемо розслідувати повний саботаж, некомпетентність СБУ в подіях по анексії Криму, території України. Ми будемо розслідувати зраду в лавах Служби безпеки України, коли співпрацівники Служби безпеки України працювали і перейшли на російську сторону. Ми будемо розслідувати участь Служби безпеки України в розстрілах мирних цивільних громадян під час подій на Майдані. Без Служби безпеки України, повторюю, без їх участі, ця подія, цей страшенний злочин на перед очима всього світу не відбувався. У всіх міліцейських підрозділах України були куратори Служби безпеки України. Хто цього не знає? Ми будемо розслідувати те, як співпрацівники Служби безпеки України в 2014 році знищили документи, які відносилися до абсолютно нещодавних на той момент переслідувань, фізичних катувань та вбивств українських громадян за політичною ознакою, включно події на Майдані, включно лісову сотню, людей, яких вивезли в ліс, яких крали за допомогою навіть карет швидкої допомоги і вивозили в невідомому напрямку. Ми будемо розслідувати діяльність служби СБУ по замовленням політичних вбивств, починаючи з Георгія Гонгадзе, замовлення від вищої ланки влади в Україні, яке СБУ виконувало, курувало ці процеси, вело домовленості з підрозділами інших силових органів і спостерігало за тим, як ті силові органи наймають громадян, які вне державної якби служби, для того, щоб саме виконувати ці завдання. Ми будемо розслідувати саботаж Служби безпеки України сьогоднішній, постмайданний, в справах розслідування вбивств на Майдані. Ми будемо також розслідувати всіх посадовців Служби безпеки України, які вийшли на пенсію, маючи багатомільйонні, якщо перерахувати на долари або євро, статки, які мають бізнеси сьогодні, які мають цілі комплекси, бізнес-комплекси і досить великі статки як в країні, так і за кордоном. Всіх цих співпрацівників колишніх СБУ ми будемо виявляти, ми будемо всі цю інформацію робити цілий каталог, окремі будемо робити справи, і цією інформацією ми будемо ділитися, тому що розвідка закордонних частин Української повстанської армії працює своїм традиційним союзником спецслужбами Сполучених Штатів Америки, які допомагали закордонним частинам ОУН ще з 40-х років, 46-го року минулого сторіччя. Нам треба це зробити для того, щоб розбудувати нові і справжні органи безпеки країни. Не органи безпеки якогось узурпатора влади, або не колаборанта зовнішнього агресора, не якоїсь державної терористичної, справжньої терористичної організації проти власного народу. Нам треба це все розслідувати, нам треба це все опублікувати для загального якби розуміння як світового суспільства, так і українського, для того, щоб бачити, як не треба
робити, які силові органи не треба мати. Як силові органи не повинні вчиняти, як вони не повинні начебто забезпечувати безпеку країни, яку по факту момент агресії, момент таємних замахів на державність України вони по факту виконати не здатні. Не здатні вони локалізувати і знищити групу терористів, так звані зоні проведення антитерористичної операції. Не здатні ні на що. Здатні лише на те, щоб тероризувати власний народ. Ми це повинні розслідувати для того, щоб інформованість громадян була найбільш повною і щоб люди розуміли необхідність повної докорінної реформації силових органів України. Так що це буде одне з наших завдань, яке ми сподіваємося за допомогою українського населення, за допомогою небайдужих людей, колишніх, також навіть діючих працівників правоохоронних органів, які залишаються порядними, чесними людьми, які прекрасно розуміють ганебність тих явищ, якими насамперед накази, про котрі отримували звичайні співпрацівники Служби безпеки України, міліції, поліції, від керівних структур цих організацій. Саме цим ми повинні зрозуміти ці злочини, ми повинні знайти цих злочинців, ми повинні як суспільство покарати цих злочинців, ми повинні зробити висновки з цих злочинів і ми повинні зробити так, щоб ці злочини вже неможливо було повторювати. Або так звані помилки. Це не є помилки, це є злочини. Те, що Служба безпеки України не змогла як розвідорган запобігти анексії Криму, це є злочин. Те, що Служба безпеки України прийняла участь декілька тисячами своїх співпрацівників в цій анексії, і потім після цього вони були вже на російській стороні, це є злочин. Це є злочин перед українським народом, перед українською нацією. Це є злочин керівників, це є злочин парламентарів, які не прийняли вчасно закони для того, щоб реформувати цю структуру. Це залишення цієї структури, зберігання її в тому вигляді, в якому вона є, це є злочин. Ця структура без будь-яких НАБУ, НАСУ чи ще якихось додаткових, абсолютно, може навіть непотрібних в нормальній країні структур, повинна боротися і побороти корупцію. Замість цього ця структура є частиною корупції, є захисним елементом вищої корупції в Україні. Про що кажуть? Невідповідні статки співпрацівники Служби безпеки України, вищого керівництва насамперед, які виходять на пенсію. Це зрозуміло неозброєним оком, що людина на ту навіть зарплату, яку вона, і ті бенефіти, які вона отримувала з держбюджету за свої повноваження і свою посаду, не могла фізично зібрати такі гроші, щоб бути мультимільйонером при виході на пенсію і мати розвинутий сучасний бізнес у вигляді, наприклад, готельного комплексу. Не може такого бути. Тобто зрозуміло, що Служба безпеки України корумпована. Корумпована, тобто не функціонує так, як було задумано, як було прописано в українських законах, як було бажано українським народом, українською нацією. Значить, з цим щось треба робити, і ми, повторюю, будемо починати з повного розслідування діяльності СБУ з моменту проголошення незалежності України. Домовились, да? Будемо цим займатися. Наприкінці лютого заплановано обітниця в першому легіоні Української національної армії.
дві доби буде наказ о призначенні нового командира. Попередній командир після того, як засоби масової інформації зовсім не випадково, а з досить зрозумілою метою, Служба безпеки України зробила лік інформації, тобто випустила інформацію про те, що порушено якесь там кримінальне провадження, ловлять страшних озброєних організованих бандитів, які збираються валити конституційний устрій України. Ну, вони переплутали страшенних озброєних бандитів, які збираються валити конституційний устрій України, з порядними громадянами, до речі, неозброєними, які збираються валити олігархічний устрій правління України. Це не одне і те ж. І вони будуть намагатися з здорової голови все це натягнути. Тобто з хворої голови натягнути це все на здорову. Я пишаюся людьми, які прийняли обітницю в складі другого легіону Української національної армії, легіону Центру. Я не є героєм. Я не є якоюсь дуже мужньою особою. Я не знаю, як я буду поводити себе під тортурами. Я був під тортурами, пощади я не просив. Ну і героїзмом, там, щоб плювати в обличчя ворогам, я таки, може, теж не... У мене такого, може, немає достатньо сил на це. От. Но я пишаюсь тим, що ці справжні герої, легіонери другого легіону, також легіонери інших легіонів, вони є справжніми героями. Бо незважаючи на ризик, незважаючи на реальну можливість того, що за ними просто як в 37-му році прийдуть незаконно і беззаконно, поб'ють, заламають руки, кудись кинуть якийсь мінівен, кудись відвезуть. Ці люди йдуть і роблять. І тому я пишаюсь цими людьми, і я пишаюсь тим, що я маю право крокувати поруч з такими героями. Я не є героєм, я крокую поруч. Я крокую поруч з морськими піхотинцями Сполучених Штатів Америки. Одним з них є мій син. І зараз, повторюю, я в складі конвою траків, який везе військове обладнання для цілого підрозділу морської піхоти Сполучених Штатів Америки. Я не є героєм, але я крокую поруч з ними, поруч з американськими героями, поруч з українськими героями. Я вами пишаюсь, і те, що ви зробили, це є актом самого справжнього героїзму, щоденно. Люди звикли до іміджу героя, який повинен обв'язатися гранатами і лягти під танк. Ні. Щоденний героїзм є справжнім. Бо герої, які приходили і не кланялися кулям та снарядам ворога на фронті, потім потрапляли в Кремль, і в них коліна тремтіли перед Сталіним, в них коліна тремтіли перед Путіним, в них коліна тремтять перед Порошенком. Це то не є герої. Герої є ті, які заявляють про свою позицію, і цю позицію не змінюють. Незалежно від того, чи Порошенко на урочистій церемонії протягує тобі руку. Справжній герой, який заявив про свою позицію, він цю руку не потисне. Незважаючи на те, що СБУ тебе залякує, справжній герой не почне розказувати, що в нього сімейні обставини, або в нього щось він там не встигає і не буде уходити, покидати своїх товаришів і уходити з лав. Це є щоденний героїзм. І ці щоденні герої є справжніми героями. От і все, що я хотів сьогодні вам сказати. Я думаю, що ви зрозуміли мій меседж. Я розумію, що зібралося багато питань, і по можливості я буду намагатися на них зараз відповісти. Мені показує система навігації.
навігації, що мені ще приблизно півгодини їхати на місце дислокації цього підрозділу морської піхоти Сполучених Штатів Америки. Неправильно кажу, корпус морської піхоти, така назва у них. І я готовий відповісти на ваше запитання, якщо в кого які виникають. Друзі, я пропоную не обговорювати якісь конкретні особистості, будь ласка, ми не знаємо всього, я просто сказав свою думку. Чи була пропозиція промоутера з голосним? Так, пропозиція промоутера з голосним була, я запропонував понеділок, на жаль, Максим Голосний зараз, його, я так розумію, він вийшов на зовсім інший рівень тепер відомості, зайнятий, що я від нього не отримав якби підтвердження цього етеру, і в понеділок я був зайнятий іншими питаннями. Тобто пропозиція була, але не від Максима, від людини, яка з Максимом спілкується, і Максим на це погодився. Максим і раніше, я йому там десь комента колись пам'ятаю, пропонував, і він якби ставив лайки, тобто він був не проти цього. Но я так розумію, людина зараз дуже-дуже зайнята своєю предвиборчою програмою, і я помітив, що на месенджер, я йому там відправив якийсь меседж, він не відповідає декілька днів, тобто це, як правило, говорить про надзвичайну зайнятість людини. Коли буде визначена точна дата, не можу сказати вам ще, но я не думаю, що він буде в лютому, і не думаю, що він буде в березні. Я думаю, що склавшуюся ситуацію із намаганнями провокації та моментів з силовими органами, також з виборами, краще провести конгрес після виборів. Тому що нам тоді було необхідно це зробити за того, що ми сподівалися, що все ж таки буде кандидат, якого нам треба затвердити програму, і щоб він погодився з нею і йшов з нашою підтримкою. На сьогоднішній день такого кандидата, повторюю, немає. Поїздки Максима Голосного по закордонню, я в цьому бачу лише, на мою думку, навчитися чомусь там він за такий короткий строк не може. Great Britain написати без граматичної помилки людина не змогла на своїй сторінці. Я не думаю, що він там здатний чомусь навчитися. Я просто бачу чергове якесь як популістичне крок, який начебто повинен українцям продемонструвати якусь міжнародну підтримку цього кандидата чи ще щось. Людина зустрічається з якимись там відставці, вийшовшими на пенсію, якимись там хтось там десь там щось біля парламенту, біля того, біля сього. Таких людей купа, зустрітися з ними немає ніякої проблеми. Я думаю, що Максиму на даний момент треба не по закордонням їздити, а зустрічатися з українським народом, спілкуватися з ним і пояснювати, хто він такий, чого він хоче і чого він туди йде. Бо ці поїздки, там Юля Тимошенко таким вже займалася в свій час, да? Оці поїздки, комусь пожати ручку і сфотографувати це, і показати це як якась, я не знаю, велика підтримка чи ще щось. Я цього не розумію, я думаю, що Максим ще знаходиться в цій наївній стадії свого розвитку як політичний діяч. Так що, такі от справи. Правильно, я вважаю, думки про системну опозицію. Саме ми повинні стати форпостом, самим непохитним полюсом цієї опозиції до олігархічно-феодального, візантійського
державного укладу України. Саме ми повинні стати найбільше, це називається хардкор, тобто непохитними, самими твердими. Навколо нас тоді згуртуються обов'язково всі, в кого є, може, навіть більш слабкіша, більш пропонуюча компроміс позиція, але повинен бути полюс, навколо котрого люди можуть якби об'єднатися. Саме цим ми і займаємося, і будемо робити це системно. І тепер, зрозумівши і побачивши соціальну відсталість, соціальну інтелектуальну відсталість багатьох українців, ми робимо і будемо робити, і будемо продовжувати це робити. Ми робимо акцент на освіту, насамперед освіту, самоосвіту, взаємну освіту, коли люди щось для себе нове дізнаються і діляться з цим, і це обговорюють. На сьогоднішній день можна вже констатувати, що у нас сформована досить серйозна ідеологічний майданчик, навколо котрого, на котре можна спиратися, навколо котрого можна готуватися. І цей процес буде продовжуватися далі обов'язково. Все, що було можливо зробити в Україні, якщо вивчити дуже добре українську історію, воно базувалось, будь-який сильний рух, будь-який сильний процес базувався на потужній ідеології. Не буде потужної ідеології, нічого не буде. Всі просто зберуться, помажуть прапорцями, розсваряться одне з одним і розійдуться по домівках. Така українська ментальність. Це не Ісландія, це не англосакси, на жаль. Тому будемо над цим працювати, працювати над самовдосконаленням. Then turn left on US 72 alternate east. Тоді буде все набагато, якби, не те, що простіше, а більш організованіше. І наслідки цього я вже бачу в лавах Української національної армії. Я бачу людей, які розуміють одне одного з полуслова, як то кажуть. Все. Це зовсім... зовсім інший тепер людський матеріал. Українського освіту, то, ну, вибачте, вона освітою не вважається. Якщо ви поїдете в розвинуту країну, як Німеччина або Сполучені Штати Америки, своєю так званою освітою, вас будуть перевчати, вас будуть вчити заново, по-перше. По-друге, що значить не забувати тих, хто має освіту? Я взагалі цього питання не розумію. Ніхто нікого не забуває. Вам треба самих себе не забувати. Якщо у вас є освіта та знання, ви повинні знаходити самі, без вказівок, собі ділянку роботи, брати на себе відповідальність за виконання цієї роботи, знаходити і гуртувати навколо себе людей. Ось що повинні робити люди з достатньою освітою. Якщо ви цього не робите, то guess what? Сюрприз-сюрприз, ваша освіта достатньо.
Саакашвілі Юлію Тимошенко, я хочу сказати про те, що Майкл Саакашвілі зробив достатньо помилок вже як політик. І своєю підтримкою Юлії Тимошенко він робить чергову помилку. Може він розраховує на те, що Юля, яка підтримувала його і на кордоні, і в суді, я все це розумію, і який він робив компліменти в суді, коли він казав, тут в залі зараз знаходиться, можливо, майбутній президент, майбутній прем'єр-міністр, ну, коли суддя, пам'ятаєте, пішла проти Порошенка і взяла там обвинувачення, чи відпустила Саакашвілі. Може він розраховує на те, що якщо Юля переможе, то Юля надасть йому можливість робити реформи в Україні. Я в це не вірю. Чому? Тому що Юля ставала багатою за рахунок українців. Юля монопольно перепродавала українцям російський газ. Юля була частиною цієї групи архітекторів корупції в Україні. Юля не знає інших засобів державної діяльності, окрім тих ганебних засобів, які існують в російському та в українському політичному середовищі. Коли Юля наблизить Майка, поверне його в Україну, поставить його навіть на посаду прем'єр-міністра, і він справді почне робити реформи, його першим ворогом, його першою цим каменем, об який він споткнеться, буде, як ви думаєте, хто? Буде Юлія Тимошенко. Чому? Тому що він зачепить інтереси груп, які її підтримують. Він зачепить її власні інтереси. А діячі політичні України не вміють, і в цьому проблема, розділяти свої власні інтереси та інтереси держави. Не вміють. І Юля цього робити не вміє. І буде, як було з Порошенком, який розказував, як він Майклу довіряє, які вони там однокурсники-однокашники, і вчилися в одному університеті, і яка він людина і реформатор, і ось тобі Одеса і реформуй. Да, но тільки Саакашвілі почав не потякати, а щось робити, тоді прийшли до Саакашвілі Труханови та подібне йому і сказали, не до Саакашвілі, а до Порошенка, і сказали, ми тобі за що откати даємо? Ми тебе за що там на компроміси пішли? Ми там чого з тобою домовлялися? Це що таке? І що почалося? Все розвивалося на ваших очах. Тому, будь ласка, не будьте такими наївними, як Майкл Саакашвілі. Я заявляю офіційно, підтримка Майклом Саакашвілі, лідера Батьківщини, є черговою його політичною помилкою і недалекоглядністю. Він знову проситься в прийми. Його приймуть, можливо, а потім так же швидко його позбавляться. Це моя думка. Взяти ці голоси і використати їх на під час виборів, Юлі, будь-які голоси, я думаю, корисні. От правильно людина каже, неможливо лягати в ліжко з дияволом заради світлої мети. Це вже відчувається наслідки нашої, ще тільки примітивної у вигляді, там, наприклад, моїх етерів та етерів інших активістів нашої маленької системи освіти, альтернативної, яку ми будемо розбудовувати і виводити на більш серйозний рівень. Коли людина має в мізках закладений раціоналізм, то вона починає мислити раціонально. Пані Катерина Лютенко, мені вас дуже шкода за вашу обмеженість. Не приходять до людини, яку не знають, і не питають, а ви хто такий, бла-бла-бла. Ну,
ви себе принизили, продемонстрували, що ви один з тих софтів, яких, на жаль, мільйони, і вони заважають людям щось змінити в цій країні. Ви просто тему розмови з політичних якихось дискусій або топіків переводите на особистість, що є прикметою ірраціональної поведінки, до котрої привчають рабів, щоб вони не повстали. Бо коли раби міркують ірраціонально, вони не здатні на об'єднання, вони не здатні на логічні дії, вони здатні лише на ірраціональні дії. Вони можуть, ну, коли вже там до печі підняти бунт, то скористатися результатами цього бунту вони не будуть. Ні, я нікого банити не збираюсь. На жаль, ідіотизм забанити неможливо. Зразу спроба перевести на особисте. Прогноз відносно Зеленського. Ну, я думаю, що Зеленський, як люди, українці легкі на підйом. Українці одна з самих емоціональних націй на планеті Земля. Як мінімум за моїми спостереженнями. І як Зеленським захопилися, так і дуже швидко наступає зараз розочарування. Особливо після відомостей про те, що там російські гроші в деяких проєктах використовувалися. І, ну, для когось подвійними стандартами це нормально вважається. Може, вони підуть голосувати. Для людей принципово це перетинання тонкої червоної лінії. Гроші на другий конгрес збираються чи ні? Гроші на другий конгрес поки що не збираються. Повторюю, у нас є гроші в Сполучених Штатах Америки, які збиралися на передвиборчу кампанію Івана Бубенчика. Ці гроші громаді було запропоновано після слухань і висновків, і після того, як відізвали довіру Івану Бубенчику, було запропоновано донорам визначитися, що робити з цими грошами, і ми були готові кожному індивідуально повернути ці гроші, якщо люди скажуть їх повернути. Практично ніхто не сказав гроші повертати. І люди сказали, щоб ці гроші йшли на розвиток організації. Ці гроші в Україну поки що не переправляються за того, що насамперед загрози йдуть і якісь наміри там спровокувати з сторони правоохоронних органів України, які відчувають небезпеку, яка йде від нашої організації. І ці гроші було б навіть проблематично комусь зараз відправити, бо ми ніде не реєструємося, ми до них на колінах не повземо і про якісь печатки їх радянські не благаємо, щоб вони поставили на якісь папері, який нас повинен начебто легалізувати. УПА та ОУН не питали у радянської влади будь-якої формальної легалізації. Тому ми у цих людей, яких ми вважаємо гнобителями України, теж це робити не збираємося. Тому якщо ці гроші переводити, їх треба переводити якісь фізичній особі. Якщо ми їх переведемо, ми, ну, на цей момент можемо цю людину поставити під удар. Тому ці гроші зараз зберігаються в Сполучених Штатах Америки. І ці гроші, це не така вже велика сума, але це досить серйозна сума для того, щоб зробити можливим проведення другого конгресу. Можливо, знадобляться додаткові кошти. Це буде залежати від кількості заявлених учасників. Бо більше учасників треба шукати більше приміщення, брати його в оренду. Бо конгрес буде проходити на території держави Північно-Атлантичного альянсу під захистом справжньої демократії і силових органів, які не є корумповані, згідно законів країни, де ця подія буде відбуватися. І, можливо, знадобляться додаткові якісь кошти. Також величезна проблема з фінансовим зубожінням, ну, загальним українського народу, і тому багато представників, їм просто треба буде саме справжня фінансова допомога, щоб прийняти участь в цій події. І
Я думаю, що ми більш організовано до цього підійдемо. І також я сподіваюся, що люди будуть делегувати своїх представників від територіальних громад, від якихось там селищних, районних осередків небайдужих громадян, громадських організацій. На жаль, всі тільки вміють критикувати і розказувати, яка слабенька легітимність у цього конгресу. Но коли їм пропонується конкретно це питання змінити своїми діями, коли у нас доходить до дій, то, як ви знаєте, ірраціональні люди з діями раціональними в них не дуже. Но, так що, ну, будемо в залежності від обставин. Я думаю, що конгрес буде проведено квітень-травень. Квітень-травень, до того часу все стане зрозуміло. Скажімо так, пилюка уляжеться після виборів і буде видно, який саме приймає курс і що саме збирається насамперед першочергово робити нова влада, якщо вона і справді буде новою, не формально, а по змісту. Ну, подивимось. Наш курс залишається тим же самим і ми системно, послідовно, може іноді повільніше, ніж комусь хотілося, йдемо до мети, до фінальної мети, до зміни олігархічного, візантійського, феодального державного менеджменту до на сучасне. Це не просто зміна людей, це зміна принципів відносин між виборцями та тими, кого обирають, кому делегують свої повноваження для того, щоб виконувати волю українського народу, української нації. І Конгрес – це прекрасна площадка, прекрасний полігон для того, щоб ці, як би, моменти відпрацювати. Якщо ще якісь питання є, будь ласка. Так, що у нас тут? Рацію виключу. Через дорогу жити, вони можуть там 5 хвилин їхати
радянського періоду. А вони продовжують, це кожний третій жар про те, що... Про що казав? Ніхто ж їх не змушує російську мову використовувати, але вони використовують її. Значить, для чого це робиться? Для грошей. Ну, він дуже класний комедіан, да, він класний бізнесмен, но на президента країни, такої країни, багатостраждальної, як Україна, потрібна залізна принциповість, залізна, безкомпромісність. Досить гнути коліна і йти на компроміси. Потрібна безкомпромісність, тому що компромісність, наприклад, військова база іноземної держави на території України всупереч Конституції України, на яку пішли українські політики, призвела до того, що ця територія де юре ще українська, а де-факто там вже забули, що це таке. І ніхто там назад в Україну, як вам розказують, не збирається. На жаль. Чому? Тому що в них вищий рівень життя, і прикордонників своїх вони поставили так, щоб вони не мали ніякого контакту з місцевим населенням, щоб виключити будь-який корупційний схем. Все, крапка. А ми зато будемо розказувати, які ми пісні співаємо. Ні, треба залізна принциповість, безкомпромісність. Якщо людина не має таких рис, то це не президент, це чергове гаяння часу, на мою думку. Повторюю, це моя суб'єктивна думка, з нею можна погоджуватися або ні. Вітаю, Рустаме, чи маєте ви надію стати для українців Вашингтоном з новим і праведним законом? Слова великого кобзаря обов'язково здійсняться. Чи буде це я, чи буде це якась інша людина, це не має значення, я так думаю. І мої амбіції відносно цього, вони достатньо реалістичні. Якщо я допоможу побудувати сходинки для такої людини, розумієте, Ісус був столяром. Не хочу там казати, що я себе з ним порівнюю, хоча нещодавно, прослуховуючи Мастера та Маргариту, той момент, коли Ісус став перед Понтієм Пілатом, і Понтій Пілат питав його, чи ти закликав людей зруйнувати храм Єрусалімський. І він відповів, і я, ви знаєте, така паралель в мене виникла. Він відповів, я ніколи нікого не закликав робити таку дурню. Ці люди неправильно мене зрозуміли. І це, і оця зараз ЗСБУ вся ситуація, да? Це повалення конституційного строю і все таке, ну абсолютно, абсолютно відповідає тій ситуації, яка була 2000 років тому. Розумієте? Якщо я побудую сходинки для людини, яка стане новим українським Вашингтоном своїм праведним законом, я думаю, що я вже прожив життя не марно, що я свої знання і свій досвід не забрав з собою в могилу, що я їх надав для користування людям, серед котрих пройшло моє дитинство, моє юнацтво, формування мого характеру, особистості, людям, яких я пам'ятаю, людям, яких я поважаю, людям, яким я співчуваю, і людям, які я знаю в душі, в серці і в розумі, що ці люди гідні набагато кращого життя. Тому я роблю те, що я роблю. Багато людей це їм не зрозуміло. Багато людей матеріального виховання це не зрозуміло, як це можна брати, тільки від себе відривати і віддавати, і витрачати стільки часу. Іноді часу, ви бачите, навіть не вистачає. Я змушений іноді самоусовуватися від процесу на тиждень, на два. Іноді мене не чутно, не видно, тому що я просто фізично не встигаю попіклуватися і про громадське, і про особисте, і про сімейне. Якби розриваюсь, ну намагаюся. От і все. Мої мотиви, вони дуже прості. І просто я той етап розвитку свого особистого, який насамперед фокусувався на матеріальному, скажімо так, затишку, я його пройшов. І я шукаю затишка духовного, розумієте? І
немає мені затишку, коли я бачу, що люди мучаються, і я можу їм допомогти хоч чимось, і я пройду повз, байдуже, я не можу це зробити, мені не буде морального затишку. Тому я роблю те, що я роблю. Може, воно багатьом здається ірраціональним в сенсі приватних інтересів. Багато людей абсолютно не може зрозуміти, як це можна щось робити безкоштовно, там, не отримуючи зарплату, не будучи чимось проєктом, а хто там за ним стоїть, чи там вуха стирчать, рука Москви, рука Юлі, та це взагалі Петя Порошенко трака мені купив. Ну, ви пам'ятаєте всі ці жалюгідні намагання пояснити мою діяльність від людей, які живуть в маленькому сірниковій цій коробочці свого матеріального розуму. Вони не розуміють, вони не вірять в те, що колись вони помруть, вони думають, вони будуть жити вічно. І така риса в них, якщо звернути увагу на це. І друге, тому вони абсолютно не розуміють, що про нас будуть судити по тому, що ми після себе залишимо. Ви знаєте, якщо, не дай Боже, станеться якась трагедія, я все ж таки, моя професія входить в десятку найнебезпечніших професій Сполучених Штатах Америки за статистикою. І не дай Боже, щось станеться, да? І я потраплю в фатальну аварію, я вже живим з неї до вас не повернусь. Я впевнений в тому, що може я зробив не все, але щось я після себе обов'язково залишу. От і все. Тому, коли ви думаєте, розмірковуєте на ці теми, просто подумайте про мої слова. І деякі з вас, може не всі, але деякі з вас прийдуть до тих же самих висновків. Пане Рустаме, якщо б ви зараз були в Україні, то за кого б ви голосували? Пані Алла, якби я був чи не був в Україні, це не має ніякого значення. Я можу піти в українське консульство або посольство і проголосувати. Я б не голосував ні за кого. Чому? Тому що я не бачу в цій палаті номер 6 здорову людину, яка може прийти до влади і принести з собою здоровий глузд. На жаль, всі ці кандидати хворі. Вони хворі. Хтось хворий лише тому, що він там знаходився, а і це хвороба, вона вірусна. Достатньо там знаходитися для того, щоб вже бути, якби нормально відноситися до якихось подвійних стандартів, до якихось засобів договорняку. Людям настільки, ви подумайте, були у нас ці прозорі, да, слухання. Take exit 19B on the right. У нас були слухання абсолютно прозорі, за прикладом того, як це робиться в Конгресі Сполучених Штатів Америки. Ви зверніть увагу, скільки людей взагалі не поняло, що це було. Мабуть, НЛО, да? Не сіло, не впало, по лісу пройшло. Вони не розуміють, що це таке. Вони взагалі, а що це ви там таке зробили шоу, да? А що це ви? Ви що, не могли вирішити це все там десь там у себе, да? Розумієте? Є носії такої ментальності, ідуть менеджмент країни. Як ви думаєте, це буде ефективний менеджмент? Як ви думаєте, ці люди щось будуть змінювати? Ні, вони нічого не будуть змінювати. Буде чергова, вони прийдуть на своє місце, а їм скажуть, ось що ти повинен робити. І вони будуть робити. Бо так прийнято. Так що я, не маю значення, де я знаходжусь, я маю право голосу, я є українським громадянином, я можу проголосувати в будь-якому консульстві або посольстві українському. Я голосувати не буду. Нема за кого. І в минулих виборах я теж не голосував. Хоча всі побігли за Порошенка, всі кричали «Ви огромне, ми великі». Російською мовою я так слухав це, думаю, да-да. Да-да. Ви навіть самоідентифікації кризу ще не пройшли. Ви ще не знаєте, ви називаєте себе українцями, але чомусь навіть рідною мовою не розмовляєте. Ну і я не розмовляв на той момент. Мені просто соромно було. Всі побігли голосувати за Порошенко в діаспорі. Я це бачу своїми очами. Ну, абсолютно більшість. Деякі там за Яроша голосували. Більшість за Порошенка. Ну, наголосували.
exit on the right toward Airport Road. З людиною, яка відповідальна за розвантаження, тому що тут деякі питання з приводу того, як зараз 18 траків привезе цілий батальйон техніки, і деяка техніка навіть має амуніцію на своєму борті. І за законом, якщо в тебе амуніція, то повинно бути дві людини в траку. Наприклад, те, що я везу зараз два хамера і амуніцію з них знято, кулемети і каліберні ці патрони знято, тому що по закону одна людина не має права везти, людина може відлучитися, там щось ще, постійно одна людина повинна знаходитися біля такого обладнання. Приклад поганий ні за кого. Ну, це моє рішення, я його нікому не насаджую. Я пояснюю, що я не бачу, за кого можна голосувати. Ви звикли обирати між дірявим відром і іржавим відром, і ви голосуєте за іржаве, тому що в ньому ще нема дирок. Ну, воно іржаве, майже наскрізь. І воно потече, ну, воно зараз не тече, але воно потече завтра. Ви не хочете це визнавати, а потім ви кажете, ой, ми знову помилилися, ой, злочинна влада, ой те, ой все. Я просто не хочу займатися маячнею, а потім казати, ой, я помилився. Я не люблю помилятися, тому я голосувати ні за кого не буду. Бо я не бачу, не прийшла людина, не стала вона відомою, здатня, повторюю, застосувати радикальні реформи в Україні. Такою людиною міг бути лише і виключно Майкл Саакашвілі, якого, вибачте, за волосся з країни викинули. І при цьому населення не вийшло на вулиці, як населення, наприклад, Ісландії. Розумієте? Чому? Тому що ісландці – це нащадки вікінгів, які прийшли Новгорода, да, і встановили там правління своє. А це, на жаль, нащадки тих, хто мешкав в Новгороді і дуже любив, щоб міцна рука була. Яка тут техніка цікава. Це музей тут військовий. Чого тут тільки немає. Навіть якась ракета. Чи це літак? Ні, це ракета якась. Можу показати. Так, є, там, де я і думав, от там ми і повинні заїжджати. Це спеціальні ворота. Бо перед тим, як їхати, я ознайомився з супутниковими, якби, зображеннями бази і всі хвилювалися дуже сильно, що головний, як би, куди заїжджати. Там зроблено так, щоб легкова машина... Ви, якщо дивилися фільми американські, наприклад, да, про Ірак, ви знаєте, як вхід військову базу обладнано. Обладнано бар'єрами, щоб машина, наприклад, легкова, яка повна вибухівки, щоб вона не могла розігнатися і з розгону там ворота, наприклад, влетіти. Is anyone home? Yeah, they're unloading somebody over here. Oh, okay.
Відносно кандидата, моя думка, яку я висловлював, ну, before, до цього, і зараз я висловлюю. Відносно кандидата, я вважаю, що у нас є 5 років, щоб з складу українського населення знайти такий кандидат. 5 років у нас є. Для цього нам що треба зробити? Для цього нам треба створити умови знаходження, фільтрації, розвитку як особистості і зробити відомим такого кандидата. Зрозуміло? Ось на що треба сфокусуватися насамперед. При цьому не забуваючи про злочинців, при цьому не забуваючи розслідувати всі ці діла, робити архіви, робити картотеки, як це робили євреї, як людина, яка вижила в концтаборах, зробила цей архів Візенталя, да, і ніхто не був забутий. Давайте я вийду, трошки вам покажу, якщо вам цікаво. Вам цікаво чи не дуже? Це морська піхота USMC, United States Marine Corps. Це двері легкі, це не броньовані, бачите, брезентові двері. Цей броньований. Тут двері важать 250 кг. Ледве тримаю. З турелью кулеметною. Тут головне руки тримати подалі. Дивись, який красавчик. Пітербілт. Ось така установка. Навіть не знаю, що це таке. Броньований повністю. Ну, а та там морські піхотинці вже відкрили ворота, зараз підемо. Nice truck, buddy. Thank you, sir. І нас запускають. Зимно. Ця військова техніка обслуговується. І оце ми її привозимо і розвантажуємо. Так.
мабуть, стану прямо тут. А потім поверну, коли мені треба. Хай ці хамери знімуть. Ну що, друзі, я стаю до праці. Як в кіно, це не кіно, це справжнє. Тут все справжнє. Все, друзі, до нових зустрічей. І у нас все буде нормально. Головне бути розумніше за наших супротивників. Дякую за увагу.